Для тих, хто мріє служити Україні та захищати її. У навчальних закладах СБУ розповіли про особливості прийдешньої вступної кампанії. Для того, аби подати заяву, необхідна повна загальна середня освіта. Серед закладів – Національна академія Служби безпеки України, що в Києві, та Інститут підготовки юридичних кадрів, який працює на базі Юракадемії імені Ярослава Мудрого у Харкові. Деталі вступу та оформлення документів на навчання можна дізнатися в управлінні СБУ у Дніпропетровській області. Місто Дніпро, вулиця Святослава Хороброго, 23. Або за номерами, що ви бачите на екрані.